Олександр Тіщенко, Львівський обласний військовий комісар, відзначився двічі. Спершу організував облаву на ухилянтів просто в барах, а потім ще й виклав у соціальній мережі усі 15 тисяч імен з особистими даними. Буде багато фамілій, повірте. Ну, хай батьківщина знає своїх героїв в лице. Хай сусіди знають, хто як що робить. Комісар тоді пояснив, що вдався до таких крайніх заходів через зірваний призов. Молодики оволоділи мистецтвом камуфляжу навідмінно. Знайти їх за домашніми адресами практично неможливо. Павло Ярославовичу. Павло Ярославович. А де він? Він в Польщі. Він в Польщі? А давно він знаходиться з Польщі? Давно. А можна з вами поспілкуватися? Ні, не можна. Вчинок комісара одразу ж розколов суспільство навпіл. Одні засудили оприлюднення особистих даних, інші повністю виправдали. Поки ж точилися суперечки, львівські представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини подали на Тіщенка до суду. І виграли. Комісар не мав права оприлюднювати особисті дані. За це військовий тепер повинен сплатити штраф – 5 тисяч гривень. Утім, за комісара несподівано заступився особисто очільник області. Я переконаний, що це є правильна громадянська позиція цієї людини. Я вважаю, що це неприпустимо, коли молоді люди стараються уникнути служби в армії. Своє обурення рішенням суду не приховують львівські атовці. Бійці оголосили збір коштів на сплату штрафу. Держава дала закон, а не дала механізму приведення цих людей до військової присяги. Ми не зможемо захистити Україну, коли будемо так межуватися і судити воєнкомів. Відмінить рішення попередньої інстанції, то ми ці кошти тоді скеруємо на львівський госпіталь, на реабілітацію наших хлопців поранених. Ані представники омбудсмена, ані сам відчайдушний комісар ситуацію поки не коментують. Обіцяють висловитися вже після розгляду апеляції. Вона обов'язково буде. Адже Олександра Тіщенка таке рішення суду зовсім не влаштовує.